Люди мають повне право не показувати ніякі не тести, ні про вакцину. Вона навіть не думає, що вони не мають це право робити. Я юрист. Стаття 39, зараз на перша. Це таємниця. Поліцейський, я що, щось нарушив, що я йому щось должен показати? От іменно. Це людина взагалі некомпетентна, це навіть не медик, вообще абсолютно. 100%. Він навіть не може надати вашу медицинську допомогу, це 300%. Як я йому можу показати свій тест, як людина навіть не може надати вашу медицинську допомогу? Кому показувати? Ну, це навіть не його обов'язки. Оці дівушки під сачку, яка дає репортаж, коментарі, люди відмовляються показувати поліції. Ну, я взагалі не розумію. Поліція, навіть, ну, я правду кажу, так як він може надати? Люди справді хворі їдуть, ну, і справді хворі. Вони, ну, їдуть, наприклад, не то, що хворі, вони їдуть до хворих людей, ну, старовича, ходять, розумієте, може хтось присмати. Він стоїть, і машина в технічному стані справна. До водіїв питань ніяких. Водій трезвий, має право, права має. Машина в технічному стані справна, взагалі нема, до перевізника теж нема ніяких питань. Навіщо поліцейський, навіть людина некомпетентна, просто стала і перешкодила, ну просто йому сказали, що я не знаю, що це таке.